Вітаю вас! Це виборчий округ, проєкт, покликаний налагодити якісний діалог між народним депутатом та його безпосереднім виборцем, а також надати аналіз професійної діяльності депутата. Регіональний центр машинобудування, історико-археологічний комплекс «Кам'яні могили», який приховує в собі таємниці епохи кам'яної доби. Найбільше село в Україні Костянтинівка та мала батьківщина провідника українського націоналізму Дмитра Донцова. Це все про одномандатний виборчий округ номер 80. Саме тут, на позачергових парламентських виборах 2019 року, перемогу здобув Сергій Мінько. До 80-го одномандатного виборчого округу входять місто Мелітополь та Мелітопольський район. За даними сайту ЦВК, тут проживають 156 тисяч виборців. Мелітопольщина – регіональний центр машинобудування області. Тут виробляють двигуни, агрегати, вузли і деталі для сільськогосподарської та автомобільної техніки. Край відомий вирощуванням черешні, що знайшло своє відображення на гербі Мелітопольського району. Також у районі знаходиться національний історико-археологічний заповідник «Кам'яна могила», який з 2006 року є претендентом на включення до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Пане Сергію, доброго дня. Вітаю вас на виборчому окрузі. І перш ніж почати нашу розмову, я вам розповім про регламент нашої програми. У вас є 5 хвилин для того, щоб прозвітувати. Потім ми перейдемо до блоку питань від мене, від експертів та виборців округу. Отже, зараз ви можете розказати про те, чого ви досягли під час цієї сесії Верховної Ради України. Сергій Мінько, депутатська група «За майбутнє». Народився 20 вересня 1973 року у місті Павлодар, Республіки Казахстан. Закінчив Таврійський державний агротехнологічний університет за спеціальністю «Механізація сільського господарства». З 1990-го працював токарем на Мелітопольському заводі «Автогідроагрегат». З 1991 по 1992 проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. У 1992-1997 роках займався підприємницькою діяльністю. Після цього до 1998-го був директором товариства з обмеженою відповідальністю «Альянс СВ». З 1998 по 2001 працював на посаді директора приватного підприємства «Алмін-98». У 2003-2005 роках обіймав посаду комерційного директора, а у 2005-2014 роках – генерального директора виробничо-комерційної фірми «Мелітопольська черешня». Був помічником депутата Верховної Ради 5-го скликання Сергія Кузьменка на громадських засадах. У 2007 році балотувався до Верховної Ради України 6-го скликання від Соціалістичної партії. У 2010 році обраний депутатом Мелітопольської міської ради за списками партії регіонів. У 2014-2015 роках секретар Мелітопольської міської ради і виконуючий обов'язки міського голови. У 2014 році балотувався до Верховної Ради 8-го скликання за округом номер 80 від БПП. З 2015-2019 роках обіймав посаду міського голови Мелітополя. У 2019 році на позачергових парламентських виборах обраний депутатом Верховної Ради України 9-го скликання за виборчим округом номер 80, секретар Комітету з питань правоохоронної діяльності. За даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій, за період з 1 січня 2019 по 11 серпня 2019 Сергій Мінько задекларував 344 418 гривень заробітна плата отримана за основним місцем роботи. Серед грошових активів задекларовано 478 тисяч гривень, 149 тисяч американських доларів, 14 тисяч євро – готівкові кошти, 275 тисяч американських доларів та 265 тисяч євро – кошти, позичені третім особам, 56 тисяч 279 гривень – кошти, розміщені на банківських рахунках, 366 євро – кошти, розміщені на банківських рахунках. У власності депутата знаходяться 7 земельних ділянок загальною площею 17,1 гектара у селах Нове та Біленьке Запорізької області. 2 земельні ділянки загальною площею 10,37 гектара у спільній власності у селі Біленьке Запорізької області. Квартира площею 298,6 квадратних метрів у місті Мелітополь Запорізької області. Годинники Бріго та Уліс Нарден. Сергій Мінько орендує Mercedes-Benz GLE 400 Fomatic 2016 року випуску, Mercedes-Benz
Mercedes-Benz G400 2002 року виробництва та CDI Lexus LX570 2013 року випуску. За час роботи у Верховній Раді України 9-го скликання Сергій Мінько подав 6 законопроєктів та одну поправку. Наразі на сайті Верховної Ради України відсутня інформація щодо індивідуальної відвіданості пленарних засідань народних депутатів. Однак, за інформацією громадянської мережі «Опора», показник участі у голосуванні та відвідуваності засідань станом на 2 грудня 2019-го Сергія Мінька – 93%. За даними інформаційно-аналітичного порталу «Слово і діло», на 2 грудня 2019-го рівень відповідальності народного депутата – 0%. Всього було дано 13 обіцянок, які знаходяться у процесі виконання. Ну, з чого хочеться почати? З чого б хотілося почати? Робота даної Верховної Ради, вона відрізняється від попередніх каденцій своєю дійсно високою інтенсивністю, великою кількістю законопроєктів, які ініціював та обіцяв запровадити у життя президент. Дуже багато законопроєктів також з'явилося вже в процесі роботи. І це основна характеристика. На сьогодні це Верховна Рада, в якій я беру участь. Суть цієї характеристики полягає у тому, що, по-перше, попит та очікування наших виборців щодо реформи ми задовольняємо. Нові законопроекти я підтримую разом з депутатською групою «За майбутнє», але при цьому є розуміння того, що частина законопроєктів достатньо сира. Є низка законопроєктів, які ми ведемо самі. Самі розробляємо і своєю командою, і депутатською групою «За майбутнє». Депутатська група «За майбутнє». А, наприклад, які це законопроекти? Ну, перше, мабуть, саме головне, о чому стоїть сказати. Перше і найголовніше, про що варто сказати, це на сьогодні підготовка законопроєкта про зміни або участь місцевого самоврядування. Я, як колишній міський голова, заглиблений у цю проблему в частині обмежень контролю вантажного потоку через міста та населені пункти. Що відбувається на сьогоднішній день? У нас є патрульна поліція. У нас є служба, яка контролює переміщення вантажу. Але вони працюють в рамках трас. А місцеве самоврядування – саме ті люди, які найбільше страждають на сьогоднішній день, особливо таке місто, як Мелітополь, де відсутня об'їзна дорога, вони відсторонені від процесу контролю та участі в організації руху. І ми бачимо, що до цих пір корупційна складова присутня у частині контролю вантажів на території України. Чому я про це кажу? Тому що я регулярно стикаюся з тим, що є великий потік перевантажених авто. І це як демонстрація даної корупційної складової. Це божевільне руйнування доріг. Проїдьтеся будь-якою дорогою. Ви побачите колійність, ви побачите зміни геометрії дорожнього покриття аж до руйнування основи самих доріг. Я вважаю, що моя ініціатива, якщо вона буде підтримана у Верховній Раді, це правильний, необхідний законопроєкт. Включити і дати можливість місцевим громадам контролювати вантажі. Контролювати грузи. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. В цьому блоці, пане Сергію, ми поговоримо про вашу законотворчу діяльність. Нагадую, що відповідь на кожне запитання у вас є 1 хвилина 20 секунд. Яке ваше ставлення до так званої формули Штайнмайєра, яку узгодили на трьохсторонній контактній групі у Мінську 1 жовтня? І як ви будете голосувати за її положення, якщо її намагатиметься імплементувати у Верховній Раді України? Перше, найголовніше, на ці питання повинні відповідати. Перше і найголовніше, на ці питання повинні відповідати політики найвищого рівня, не нижче. Ті люди, які проінформовані та підкріплені внутрішньою інформацією, секретною інформацією. В цій формулі є низка запитань, які прямо пов'язані з військовими експертами. Судження депутатів і політиків, які не залучені до цього процесу, вкрай небезпечні. Чому? Тому що лідери суспільної думки формують думку на місцях. Але тим не менш, я на рівні звичайної людини, на рівні своїх страхів, своїх переконань, намагатимуся дати оцінку даним угодам. Даним договоренностям. Ну, о чому
Зараз ви яку думку маєте, як саме народний депутат України? Як народний депутат, перше і найголовніше, що варто було зробити, це треба було міністру зовнішніх справ з'явитися у Верховній Раді після брифінгу президента і все-таки розповісти. Нам дати можливість поставити питання народним депутатам, що дійсно відбувається. Процес обговорення і підписання документа багато хто не бачив. Сьогодні для мене є приклад Придністров'я, де були проведені вибори на територіях, які не були підконтрольні Молдові, і ми бачимо десятиріччя. В даному випадку стагнації, відсутності якогось розвитку, порядку. Розвиття і порядка. Пан Сергій, я вибачусь, але Придністров'я проводили вибори без згоди Республіки Молдова. Абсолютно вірно, але Придністров'я входило до складу Республіки Молдова. Де юре Придністров'я входить до складу Молдови, але де-факто це самопроголошена республіка. Ось таку аналогію я для себе на рівні пересічного громадянина і провожу. Якщо на сьогоднішній день вибори в даному випадку на окупованих територіях Луганська та Донецька будуть відбуватися за схожими умовами, ми отримаємо сіру зону. Я переживаю за людей, я переживаю за хлопців, які сьогодні гинуть. Звісно, нам потрібен мир, але мир не за будь-яких умов. Треба подумати і про тих людей, які жили та поїхали з цієї території. Вони мають право на участь у голосуванні, а в такому форматі вони, напевно, будуть відсутні на цих територіях. Велика кількість людей залишили межі цих територій. Тому ставлення в даному випадку особисто моє, як народного депутата, тут повинна бути зважена позиція. Підключення експертів, формування єдиної позиції у Верховній Раді і рух в бік мирного врегулювання даного конфлікту. Регулювання даного конфлікту. 10 жовтня на сайті Верховної Ради України був зареєстрований законопроект 21-78-10 щодо відкриття ринку обігу земель сільськогосподарського призначення. А 13 листопада він був прийнятий у першому читанні. Ви утримались при голосуванні. Яке ваше ставлення до потенційного відкриття ринку землі та як ви будете голосувати за цей законопроект у другому читанні? Як я говорив раніше, даний законопроект... Як я казав раніше, даний законопроєкт, він сирий та недопрацьований. І наскільки я знаю членів партії «Слуга народу», народних депутатів, підтримати даний законопроєкт, даючи обіцянку, що до другого читання відбудеться багато змін, буде закрите право напряму чи приховано купувати землю іноземним представникам, наші земельні активи та багато інших речей. Сьогодні на поверхні лежить питання, які очевидні, зрозумілі, які повинні бути підтримані, відрегульовані до другого читання. Тобто ми розуміємо, що право на продаж, як на квартиру, на будинок, повинен мати власник земельних паїв. При всьому цьому ми також розуміємо, що земля – це наше національне багатство. І сьогодні це потужний ресурс, який формує економіку і національний продукт України. І якщо різко зайти з реформами, не прорахувавши всі ризики, ми можемо покласти економіку. Велика кількість людей на сьогодні працює в аграрному секторі. Це велика кількість робочих місць і, відповідно, сплачені податки. Цим людям треба надавати підтримку, цим людям треба віднайти можливість з боку держави. Якщо ми робимо ставку на них, треба у випадку купівлі-продажу землі надавати низьковідсоткові кредити. Це питання не обговорене на сьогодні, але аграрії, як і власники паїв, це також громадяни України, чиї інтереси ми зобов'язані враховувати. Чи інтереси ми зобов'язані учитувати. У своїй передвиборчій програмі, яка опублікована на сайті ЦВК, ви зазначили. Основним завданням стратегії розвитку є залучення інвестицій з фондів різних рівнів – Державного фонду України, Запорізького обласного фонду та міжнародних структур. Як ви залучатимете для Мелітопольщини інвестиції та що ви вже зробили у цьому напрямку? Так, дійсно, за плечами вже більше 5 років роботи на позиції секретаря, тимчасово виконуючого обов'язки міського голови. Ми тут зараз кажемо саме як народного депутата. Да, ми переходимо до народного депутата. Переходимо до народного депутата. Принципи і робота команди вже сформована на сьогодні. Будь-які програми, будь-які грантові кошти, бюджети різних рівнів, обласний, державний, ми вивчаємо на момент залучення грошей. Ми грамотно навчилися писати проєкти. Ми навчилися
їх лобіювати в гарному сенсі цього слова та відстоювати, як приклад, останнє виділення 20 мільйонів гривень на будівництво басейна у місті Мелітополь. Даний проєкт потрапив під жорстку критику, і все було на шальках терезів. Виділять гроші чи ні? Але підготовлений захист проєкту, підготовлена презентація, підготовлені спікери в даному випадку дозволили нам відстояти виділення коштів. Нічого не змінюється. З позиції народного депутата ще більше треба посилити і в Києві цю роботу. Треба заходити до міністерства, треба доносити наші біди, наші проблеми керівникам і відстоювати інтереси. Руководителі і відстоювати інтереси. Громадська організація «Інтерньюз Україна» за підтримки посольства Фінляндії в Україні у вересні 2017 року проводила комплексний аналіз реформи системи правоохоронних органів і неоднозначно оцінила стан реформи системи МВС та СБУ. Ви як секретар Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, що ви зробили для завершення реформи правоохоронних органів в Україні? Великий потік реформ законопроєктів – це не завжди добре. Ми в короткий термін дали повноваження Генеральній прокуратурі і, можливо, на початковому етапі ми зробили правильно. Змінилась назва, змінилась вивіска на офіс Генерального прокурора. Ми дали можливість перезавантажити абсолютно всіх співробітників Генеральної прокуратури. Також ми нещодавно дали повноваження ДБР. До речі, Конституційний суд на сьогодні розглядає закон. Конність прийняття даного рішення. Зайшли в реформу нашої системи правосуддя. І наскільки в мене виходить, та наскільки в мене вистачає компетенцій, я все-таки стараюся стримувати такий об'єм реформ. Формувати на рівні комітету думку, що ці процеси треба прораховувати та вивчати глибше. Пане Сергію, а що саме робити, наприклад, з СБУ, яку теж неоднозначно реформування оцінюєте? Що ви збираєтесь робити для реформування СБУ? В даному випадку комітет детально не працював ще в даному напрямку в тому обсязі. Я ще своєї особистої участі не проявив в цьому питанні. Сказати однозначно, що буде, я не можу. Але вже по тій роботі, яка зроблена, я в черговий раз висловлюю глибокі побоювання. Сьогодні велика кількість реформ може не тільки з одного боку задовольнити попит наших виборців, але й зламати систему, яка склалася. А це не завжди добре. Ну і поламати сложившуюся систему, а це не завжди добре. Як ви бачите шлях вирішення цієї проблеми? На сьогодні зупинити цей турборежим і все-таки підключати широке коло експертів та спеціалістів і прислуховуватися до думки людей, які пропрацювали у своїх напрямках десятки років, і формувати рішення не на базі політичних, в даному випадку, очікувань, а на формуванні усвідомленого висновку спеціалістів. Згідно з інформацією сайту Верховної Ради України, 10 та 20 вересня ви проголосували за законопроекти номер 1053 та 1074 щодо детінізації розрахунків в сфері торгівлі та послуг. Детінізації, тобто виведення із тіні та легалізацію фізичних особ підприємців для білого, можна сказати, сплачування податків, для легального оплачування податків. За даними нашого телеканалу, підприємці, в тому числі із Запоріжжя, протестували проти прийняття цих законопроєктів. Чому ви проголосували за прийняття цих законопроєктів? Про що хочеться сказати? Бізнес у нас здатний в Україні, і, на жаль, великі корпорації використали це право мінімізації оподаткування для свого збагачення. Даний законопроєкт ні в якому разі не стосується малого та середнього бізнесу. Наскільки я розумію та пам'ятаю, перші категорії покупка касових апаратів відміняється. Друга, четверті категорії – це відтермінування до 2021 року на придбання касових апаратів і можливість через телефон проводити звітування. Мета даного законопроєкту та чому я його підтримав, це в першу чергу не дати можливості великому бізнесу уникати сплати податків. Якщо працює потужне підприємство, воно повинно відповідно платити для бюджету країни відповідні податки. Ось в цьому була основна суть цього закону. Я не думаю, що наші підприємці, невеликі, будуть страждати від прийняття цього законопроєкту. Пане Сергію, зараз ми переходимо до блоку запитань від експертів. Я пропоную питання від комунікаційної координаторки громадської організації «Інститут Республіка» Олесі Лапікової. У мене є питання, як бути з державною кінематографією.
Зокрема, ви голосували проти законопроєктів номер 0896 та 1074, які саме стосуються фінансування державного кінематографу. Обґрунтуйте, будь ласка, ваше рішення. В якійсь степені Верховна Рада в залі. В якійсь мірі у Верховній Раді, в залі ми орієнтуємося, хоч ця практика вже відходить на основних спікерів, основних лідерів нашого політикуму. І неважливо, в якій політичній партії цей спікер відстоює інтереси. На той момент ті аргументи, які я почув, а виступали і ЄС, і опозиційна платформа «За життя», і інші лідери, і «Батьківщина», здається, виступала, що в такому об'ємі потрібна підтримка саме цієї сфери нашого мистецтва. Обґрунтування були непереконливі. На цьому базувалася моя думка, тому я проголосував проти. Були ще якісь деталі. Були ще якісь деталі, але все це вже... Тобто, на вашу думку, український кінематограф не треба фінансувати, і він себе може фінансувати сам? Підтримка держави повинна бути, повинні бути певні замовлення. Питання цензури, воно також повинно бути присутнє. Це моя особиста думка. Тобто ви за цензуру в кінематографі? Я за цензуру, звісно, обов'язково. Ми виховуємо дітей. В мене 4 дитини, не все в ранньому віці людям, які не сформували своє ставлення, свою свідомість, можна показувати та розказувати. Тому присутність певних обмежень для певних категорій громадян, в моєму розумінні, це необхідно. Необхідна норма. Але в кінематографі є обмеження за віком для перегляду про фільмів, наприклад. Сьогодні у нас маса можливостей, діти цим користуються. Сьогодні в нас маса можливостей, діти цим користуються. Є купа девайсів. І інформація потрапляє до нас з різних джерел. Я, як приклад, сказав, що кінематограф на сьогодні, і чому я голосував проти, на нього треба звернути особливу увагу. На нього треба звернутися своє особливе внимання. Ще одне питання щодо поданого вами проєкту закону 2315, що регламентує процесуальний порядок апеляційного оскарження ухвали суду про продовження строку тримання під вартою, постановленої під час судового провадження в суді першої інстанції до ухвалення судового рішення по суті. Питання полягає в наступному. Чи немає тут загрози звільнення з-під варти дійсно соціально небезпечних злочинців, які, маючи вплив на апеляційний суд або зможуть уникнути покарання і підготувати таким чином собі шляхи відступу, або продовжать чинити свої злочини і бути небезпекою для інших членів суспільства? Спасибо за вопрос. Дякую за запитання. Питання дійсно неоднозначне. Я стараюся у своєму житті, у всьому, що відбувається, в людях, які мене оточують, бачити в першу чергу хороше. Тому, коли ми брали участь в обговоренні цього закону, що в першу чергу приходило на думку? Що десь люди без провини винуваті, таке буває. Момент несправедливих рішень, необ'єктивних рішень присутній. Так, це може бути відносно низький відсоток, але тим не менш, це не є якимось чудом на сьогодні. Є купа прикладів, де люди постраждали без провини. У даному випадку я відштовхнувся від цієї точки зору. Захистити людей, які не винуваті. Друга сторона, так, можливо, хтось скористається цим. Але тим не менш, ми даємо більше, скажімо так, справедливості в цьому законі, для людей. Справедливості в цьому законі для людей. Та чи не вбачаєте ви ризик того, що все-таки збільшиться кількість людей, які зможуть цим скористатися? Я думаю, що більше навантаження ляже на правоохоронні органи. Але при всьому цьому сумніше, якщо страждають люди без вини. Це моя позиція. У цьому боці ми перейдемо до питань від виборців вашого округу. Коли закінчиться реформа системи МВС? За реформу МВС повинен відповідати міністр, повинні відповідати експерти. Ми, як законодавчий орган, звісно, після турборежиму звернемо увагу і на фактори реформування в міністерстві. Можливо, попрацюємо, але сьогодні в нас є інші напрямки. Треба швидша реакція на сьогодні. Тому про терміни сьогодні казати не можу. Не моє питання. Сьогодні говорити не можу. Ні, мій вопрос. Коли відбудеться деокупація Донбасу? Я так же, як і всі, хочу, щоб війна в нашій країні закінчилась.
Я також хочу, щоб війна в нашій країні закінчилася. Мені доводилося брати участь і бути на похованнях, спілкуватися з родичами загиблих. Це важка атмосфера, це трагедія для всього нашого народу. Тому всюди, де це можливо, я буду докладати зусиль для того, щоб ця війна закінчилася і наступив мир. І наступив мир. Які саме зусилля? Роль одного чоловіка, одного депутата. Роль однієї людини, одного депутата серед 450, вона може бути невелика. Але якщо ми всі разом будемо робити одну спільну справу, формувати і думку всередині нашої країни, і за кордоном, що я роблю. У розмові зі своїми рідними, близькими, друзями, які знаходяться на тому боці, вода камінь точить. Все це приведе до процесу закінчення війни. Процесу, да, там, окончання війни. Коли підвищаться соціальні виплати студентам? Напевно, щоб покрити потреби молодої людини, дати їй відповідну підтримку, щоб вона могла отримати якісну освіту, при цьому не відволікаючись на пошуки фінансів. Найближчим часом можливості у державі на це немає. Спочатку економіка, розвиток економіки, наповнення бюджету, потім підвищення соціальних виплат. Пане Сергію, дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, що сьогодні творча група Суспільного Запоріжжя була на виборчому окрузі номер 80, і ми спілкувалися з народним депутатом України Сергієм Мінько. А з нашими телеглядачами ми не прощаємося, а кажемо до зустрічі на Суспільному. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян.